Для багатьох держав, в тому числі і України, проблема утилізації небезпечних відходів стоїть дуже гостро. Хоча на законодавчому рівні даний механізм давно прописаний, проте на практиці він не працює. Адже для того, аби утилізувати небезпечні відходи, їх спочатку необхідно відсортувати від звичайного сміття. Робити це повинні самі громадяни. Ось тут і постає вже соціальна проблема. Аби її вирішити, окрім просвітницької роботи, члени засідання запропонували і доплачувати людям за здачу люмінесцентних ламп. Сміттєвих баках по великому рахунку, тобто ми ж бачимо, що ми перевозимо на полігон, то пляшок фактично немає. Тобто скла немає, його вибирають раніше. І так би мовити, для того, щоб не було ртутних лампочок, щоб вони не завозились на полігон, то так само платити за утилізацію, за прийом кожної лампочки. Тобто, грубо говоря, людина, ну, ви зрозумієте, про яку категорію людей ми говоримо, вибирає з сміттєвих баків ті самі лампочки і заносить їх, здають. Але це, по великому рахунку, смішна ідея, тому що за утилізацію цих лампочок, в будь-якому випадку, треба платити гроші. Наразі ж члени діалогової групи вирішили, що підприємства, котрі відповідають за вивіз сміття, мають укласти договори з фірмами, що мають ліцензії на утилізацію небезпечних відходів. Далі це питання буде винесене на засідання міськвиконкому. Невдовзі в Рівному може появитися спеціальний автомобіль, який в певний час буде об'їжджати мікрорайони міста, і в певний час там можна буде підійти і здати туди якраз енергозберігаючу лампочку, яка відпрацювала свій тариф. Цим самим ми збережемо довкілля, ми збережемо власних дітей, ми збережемо своє здоров'я. За словом членів діалогової групи, інше, не менш важливе питання – це свідомість самих людей. Чи захочуть вони в певний час та в певне місце приносити лампочки та батарейки? Тут потрібно розгорнути потужну просвітницьку роботу. Адже навіть одна маленька батарейка забруднює 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.